Будівництво нових вітряних та сонячних станцій поки що нічого не загрожує. Від ідеї знизити зелені тарифи заднім числом відмовився сам автор Андрій Герус, керівника парламентського енергетичного комітету. Дотисли аргументами: в Україні припинять інвестувати гроші інвестори, будувати нові станції, через що в найближчі роки виникне дефіцит електроенергії і доведеться її купувати за кордоном. 1986 рік. Аварія на ЧАЕС. Тоді світ побачив, що мирний атом, який забезпечив людство дешевою енергією, не такий уже і мирний. Тож світ шукає альтернативу. Нею стала зелена енергетика – сонячна та вітряна. Приблизно в 3 рази дорожче побудувати атомну електростанцію, ніж сонячну або вітрову. Це світові тенденції. І Україна долучається до них. От взяла зобов'язання до 2020 року виробляти 11% саме екологічних кіловатів. Це прописали в енергостратегії держави. За 2,5 місяці до визначеної дати маємо такі цифри. Відновлювана енергетика, сонячні та вітряні станції дають у енергобаланс країни трохи більше 3,5% кіловатів. Плюс ще майже 5 гідроелектростанцій. Разом понад 8,5%. Чи вдасться досягти заповітних 11%? Сумнівно. Інвестори заговорили, що їм доведеться зупинити будівництво в Україні вітряних та сонячних станцій. Причина – чутки про можливе зниження заднім числом зеленого тарифу, за яким вони продають кіловати державі. Якщо нас чекає зменшення зелених тарифів із наступного року навіть більше, ніж очікувалося, то ми не зможемо продовжувати будувати свої проєкти в Україні. А будемо це робити в інших країнах. Прямо зараз ми розвиваємо великі проєкти у В'єтнамі, Бангладеш, дивимося на держави довкола України. Сам Магнус – один із учасників круглого столу, на якому обговорюють, що буде, якщо знизити зелені тарифи, розмір яких законом вже визначений до 2030 року. Юристи попереджають, Україні варто готуватись до арбітражних судів і виплати відхідних інвесторам. Ці позови облікуються на десятки мільйонів або сотні мільйонів доларів. Якщо ми не платимо, за державою будуть, не знаю, полювати по різним юрисдикціях і накладати арешти на майно держави в інших країнах. Але найголовніше, Україні загрожує дефіцит електроенергії. Крім відновлювальної генерації, в Україні нічого не будується останнім часом. Незабаром, через 5-6 років, будуть виводитися гігаватні атомні блоки. Чим вони будуть заміщатися? Наші діти і внуки будуть імпортну електроенергію купляти. А це вже пряме запитання до Андрія Геруса. Керівник парламентського енергетичного комітету через зміни у законодавстві домігся поновлення імпорту в Україну електроенергії з Росії. Кіловати із країни-агресора вже більше 2 тижнів знов ідуть в Україну. Збіг, але саме Андрій Герус – ініціатор і пропозиції знизити ті самі зелені тарифи заднім числом. Я не хочу бути адвокатом диявола. Тепер чиновник виправдовується і врешті-решт змінює думку. Інформація зрозуміла, якихось раптових законопроєктів цього тижня зареєстровано не буде, або наступного тижня також зареєстровано не буде. Це, я думаю, хороша новина, тому давайте з цим і будемо жити. Інвестори ж сподіваються, зелена енергетика таки житиме, а не виживатиме, витискаючи із дзеркальних панелей та величезних лопатей мізерні кіловати. Павло Тирський, Тарас Мишак. Сьогодні канал Україна. Проте думку пан Герус змінив знову, про що повідомив на профільному парламентському комітеті. Мовляв, купувати російську енергію варто. Нардепи сперечалися 3,5 години. Часом навіть переходили на крик. Кореспондентка сьогодні Юлія Дронник все чула і бачила. На її пряме включення чекаємо у другій частині випуску. Також дізнаєтесь.